Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Заслужена журналістка України, колишня радниця міністра освіти, громадська діячка та мама двох дітей. Іванна Коберник пропрацювала на українському телебаченні 8 років. Пройшла шлях від редакторки до телеведучої. 2008 року залишила телебачення та пішла в декрет. Народила сина і вирішила будувати нову кар'єру. З 2010-го протягом року була прес-секретаркою Арсенія Яценюка. Каже, пристала на пропозицію, бо було багато цікавих, складних і водночас нестандартних задач. А ще зустрічі з цікавими людьми. Та активне материнство взяло гору. Іванна Коберник пішла з посади у 2011 році. Зайнялася вихованням уже двох дітей і паралельно громадською діяльністю, переважно у сфері освіти. Так, у 2016 році з'явилася громадська організація «Смарт Освіта», співзасновницею якої є Іванна. Вона разом зі своїми колежанками, журналістками і мамами взялися допомагати покращувати українську освіту. Починали з підвищення якості підручників, а дійшли до реформи. Про формат навчання у воєнний час говоримо далі. Добрий ранок, Іван. Доброго ми часто всіх трьох набрали повітря, тому що багато питань, важливі речі маємо з'ясувати, тому що до початку навчального року залишилося зовсім мало часу, і всі батьки зараз в істериці. І ви особисто ще свою думку так офіційно не висловлювали стосовно офлайн чи онлайн. Такое, щоб було зрозуміло. Іванна Коперник вважає, що саме так треба. І там, де є укриття, вчитися офлайн, там, де немає, і безпечний район онлайн. Ваша позиція? Власне кажучи, ви сказали головну думку. Ніхто точно не знає, як це виглядатиме 1 вересня, так само, як кожного дня змінюється наше життя в умовах воєнного стану з кожною новиною, так само немає єдиного варіанту. І тут справді, що могло б зробити Міністерство освіти, воно могло б за прикладом ситуації з ковід розробити рекомендації для умовних 4 зон. Там червона, помаранчева, жовта і зелена. По безпеці. Наприклад. Угу. Якщо ситуація така, ви дієте таким-то чином. Жовта, зелена і так далі. Тому насправді складність ситуації виглядає в тому, що нам всім дуже хочеться стабільності і нам хочеться всім почути правильне рішення, а його єдиного не існує. А друга небезпека, яка мене дуже турбує, це всі те, що певні групи хочуть, щоб стала одна обов'язкова ситуація для всіх. І бажано і така, як хочете ви. Так легше, так легше. Але так не легше, і це неможливо. Івана, як не крути, зараз загальна відповідальність, головна відповідальність на плечах батьків. От дайте, будь ласка, все-таки якісь фільтри, як батькам визначитись. Давайте подивимося, все ж таки батьки мають визначатися, виходячи зі своїх обставин. І тут треба сказати, які 4 групи батьків я бачу. Якщо дитина маленька, як правильно, Юра, ви сказали, безумовно, батьки швидше за все будуть за очне навчання з багатьох причин. По-перше, першокласник – це не навчання, тобто треба зрозуміти, що дитина просто не вчитиметься, вона не розумітиме, що це відбувається, не буду повторювати, ви абсолютно чітко все розклали. А по-друге, її не можна одну залишити в багатоквартирному 6-річному дитину в будинку. І казати, отут включиш, отут з'явиться, сиди вчись. А питання не в тому, хто її відведе в укриття. Хто візьме її за руку і відведе в укриття, якщо буде тривога. Якщо обоє батьків працює. То питання... Дивіться, якщо укриття немає в школі, то школа не запрацює. Все. Тут це не обговорюється. Інше питання, що тут дуже важлива міжвідомча співпраця, тому що є багато ситуації, коли школа ДСНС бачить по-різному ситуацію. Наприклад, я знаю конкретну школу в Києві, де навчалося 1200 людей, і вона дуже активно допомагала навколишнім мешканцям в березні, в найскладніші дні, і там практично постійно знаходилося 600 людей. Зараз прийшла Державна служба надзвичайних ситуацій і каже, ваше укриття підходить тільки для 200. Ну, і як розв'язати цю ситуацію, досить складно. Не зрозуміло. Другий момент, що вирішувати, так? Відповідно, позиція батьків змінюється з віком дітей. Батьки початкової школи більшою мірою за очне навчання, тому що вони розуміють, що хтось візьме там за руку дитину і відведе в укриття.
а поки вони на роботі. Якщо батьки працюють. Інша ситуація, якщо хоча б один з батьків не працює, тоді вони, можливо, сидіти, розглядають... Сидіти чатувати біля класу чи як? Біля дитини. Ну, біля дитини. Тоді можна залишитися вдома і принаймні якимось чином організувати дистанційне навчання. Знову ж таки, розуміючи всі недоліки, що це рішення для воєнного часу. Тут зараз немає дуже хороших рішень. Є ще одне питання – це вчителі. Близько 20% вчителів все ще не за кордоном, але принаймні не в своїх містах зараз. І багато хто з них каже, а ми вам скажемо, повернемось ми чи ні, 31 серпня. Подивимося, яка буде ситуація. Те, приблизно те саме кажуть батьки, а ми вам скажемо, прийдемо ми в школу чи ні, 31 серпня ви нас дуже рано чекаєте. Тому треба зрозуміти, що ось ця нестабільність, вона ще певний час буде з нами, і тому нам треба набратися терпіння, маючи кожному кілька варіантів. Це дуже прикра історія. А крім цього, ще є дитсадки. В більшості регіонів військово-цивільні адміністрації прийняли рішення, що дитину приймають дитсадок тільки в тому випадку, якщо обоє батьків працюють. І є довідка, що обоє працюють. А це чому? Ну, тому що там справді більше треба уваги дітям. То, наприклад, якщо тривога, відвести їх в укриття. Тобто батьки зайняті і дитина та, якщо зайняті, дитина в садочку. Якщо одна хтось з батьків не працює, ну, сорі, вибачте. Тому що... Мусите сидіти з дитиною. Так, тому що якщо один вихователь, ну, як в мирний час це могло бути там і на 25 дітей, уявіть собі. А якщо ще один момент такий, у нас взагалі обов'язково по санітарним вимогам є тиха година. От уявіть собі, якщо тиха година і в цей час тривога. Треба будити дітей, піднімати. Одягнути, підняти. Відвести. Крім того, що в цей час їм готується обід, вечеря, тобто треба загасити печі, духовки і так далі. Тобто логістично завал. Це задача видатного, не знаю, це така вища математика. Але це тепер, Івана, враховуючи все, що ви сказали, зараз нас багато хто дивиться на Ютубі і за кордоном так само. Вони думають, господи, а може і не повертатись поки? Може це менше стрес буде для дітей там навчатись? Дивіться, кожна родина повинна вирішувати для себе, бо тут немає єдиного правильного рішення. Якщо ви за кордоном, ваша дитина ходить школу, в неї там все гаразд. Головне, не слухайте, що вона там дуже страшно відстане по українській програмі. Ага, ага. Ну, немає нічого такого страшного. В світі взагалі нормально відправити кудись дитину на рік повчитися за кордон. Це, безумовно, прекрасний досвід, який їй допоможе. Це і мова, і міжкультурна компетентність. Боже, вибачте, це недоречний термін в такій розмові. Але ну, вміння розуміти інших людей, вміння спілкуватися, адаптація. Це прекрасний досвід навіть в мирний час. Ви вимушено зараз виявилися в такій ситуації. Якщо дитина ходить в школу, там все добре, і ви так само себе почуваєте комфортно з певних причин і боїтеся повертатися додому. Ну, залишіться і отримайте цей досвід, якщо там зараз все гаразд. Є, знаєте, така є думка... інші ситуації. Є, коли людям треба повернутися. Наприклад, хтось хворіє з родичів, чи треба повертатись на роботу, чи ну нема можливості утримувати родину за кордоном. Тоді шукайте безпечні умови для того варіанту, який вам підходить. Я зараз в продовження тих слів, які ви сказали трошки раніше, стосовно того, що діти вчаться в школах і отримують якусь соціалізацію за кордоном, крім того, що підтягують мову. Є така думка, що батьки, відправляючи дітей вчитися за кордон, навіть коли треба платити гроші великі за це, то головне це не ті знання, які отримує дитина, а головне те соціалізація, ті однокласники, яких дитина отримує, тому що вона потім має зв'язки в різних країнах світу. Вона має тих друзів, вони спілкуються між собою, ті люди займаються спосіб якісь... життя, мислення. Це спосіб життя, мислення, абсолютно точно. Це є важливіше, ніж навіть ті знання, які вони отримують. Ну, це правда. У мене є такий досвід. Мій старший син рік навчався в комунальній школі в Америці. Ну, по-нашому, в упорній сільській школі. І це надзвичайний досвід з точки зору саме з тих питань, про які ви говорите. Як там це влаштовано, як люди спілкуються. Тобто, це надзвичайно така корисна річ. І це дуже важливо. Оця соціалізація, вона насправді на другому місці після безпеки. Тобто безпека – ключове питання зараз, а потім йде соціалізація і лише потім знання. Тобто так і батьки визначають градацію того, що їм зараз важливо. Тобто насправді… То онлайн програє з усіма критеріями поки. А ви розумієте, якщо ми навіть говоримо про мирний час, в онлайн навчанні падає якість навчання порівняно з очним навчанням. Просто це так вже тягнеться. Спочатку ковід, потім війна. Це надзвичайний виклик. Онлайн-історія затягнулася, так. Вже не видно кінця. Це надзвичайний виклик і треба розуміти, що справді у дітей будуть прогалини, але звісно, ми насамперед повинні думати про безпеку, це але ми перше. Не можемо поставити наше життя на паузу. Ми все одно навіть в тих умовах, які є, повинні давати дітям розвиватися і давати освіту. Ну, от далі ми продовжимо якраз коментарями наших глядачів, їхніми думками стосовно цього, так, і їхніми питаннями.
і все, цього достатньо. Ми продовжуємо. У нас в гостях співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» Івана Куберник. Ми, власне, говоримо про те, як розпочнеться цей навчальний рік, на що треба звертати увагу, да, оці такі опорні пункти, безпека, якість освіти онлайн чи офлайн і так далі. Ви знаєте, наші глядачі також висловлюють свої думки. Наприклад, пані Людмила пише, при коронавірусі дітей стримали вдома. Під час війни хочуть покласти всю відповідальність на батьків. Ніби не розуміють, який час тяжкий, і жоден вчитель не візьме на себе таку відповідальність. Мені здається, так в якійсь мірі і є. Олена Карасова пише, доброго ранку, вітання з Луцька. Мої дві подруги не хочуть вести своїх школярів до школи. Хвилюються за безпеку, хоча і живуть у відносно спокійних містах. Ужгород і Луцьк. Це те, про що ви кажете. Те, да? Що те, про що ми можна було зараз, б ізонування зробити, якесь певне, і рекомендації для цього розробити, але тим не менш. Черкаська область. Ще невідомо, як будуть навчатися діти, але я не хочу свого сина відпускати в школу. Дуже переживаю, бо одна вчителька не зможе за всім класом слідкувати. Ну, це тим те, більше, казали, якщо... Так. Буде паніка. І насправді таких коментарів величезна. Тож, якщо продовжувати нашу тему стосовно опитування, так, що це опитування не зовсім коректне, тому що це опитування тих батьків, які мають доступ до онлайн. А є в нашій країні багато міст маленьких і сіл, де немає можливості онлайн взяти участь в цьому опитуванні, відповідно. Ну, проблема в тому, що кожне онлайн-опитування не є повністю репрезентативним, не тільки це, яке зараз критикує МОН, але і їхні опитування в тому числі. До них дуже багато питань. Треба просто враховувати, що є певна кількість батьків, яка не має доступу до інтернету, і вона не взяла в цьому участь. Тобто їх цю категорію не знайшли і не опитали. І насамперед, це, звісно, батьки і сім'ї на сільських територіях, де гірший інтернет, де не в кожної дитини є гаджет, і, відповідно, онлайн-навчання там буде утруднене. В тому числі, наприклад, користування підручниками. Я нагадаю, що одна з перших статей, яка постраждала після початку війни, це друк підручників. Я вважаю, що це дуже неправильна історія, тому що в масштабах тих витрат, які несе Україна, це не дуже велика сума. І особливо це драматична історія для 5 класу. Тому що, якщо для інших класів є хоч якісь підручники старі, то діти, які закінчили 4 клас і переходять в 5, вони перші учні нової української школи, тобто вони йдуть за новою реформою, і за цим стандартом, і за цією програмою немає жодних підручників. Їх, звісно, викладуть онлайн. Але, наприклад, якщо в селі немає інтернету, а у дитини немає гаджета, то в неї немає якого підручника по новій програмі. А який вибір тоді у вчителя? Умовно кажучи, якщо у вчителя є старі підручники, немає доступу до інтернету, чи не буде претензій ще й до вчителів, що вони викладають, я не готова так, зараз за говорити про претензії, програми. Бо це окрема страшна тема, тому що Міністерство освіти і науки, в нього взагалі в середній освіті всього дві функції. Це зміст освіти, тобто реформа програми і підручники, і формула розподілу зарплати вчителів, і все. Тобто, в принципі, це те, чим би воно мало займатися, і в тому числі думати про продовження реформи, тому що я зверну вашу увагу. Окупанти, коли заходять в наші міста, першим ділом йдуть в школу, і викликають вчителів і вимагають їх перейти на російську програму, палять українські підручники, вивозять їх і забороняють українську програму. І бо вони розуміють стратегічність цього рішення і наскільки це важливо для того, закріпляться вони там чи ні. І коли я бачу нехтування реформою, яка в тому числі закладала критичне мислення, здатність працювати в команді, європейські цінності, і ми розказуємо, що ми зараз не маємо часу цим займатися. І, Іване, я перепрошую, звичайно, ми зараз маємо теж подивитися на цю ситуацію так, коли наші діти приїхали ту ж Велику Британію, ту ж Францію, а тут у них були якісь проблеми з соціалізацією, там ще з чимось, а там ті діти, от переважно мене купа таких, я думаю, у кожного з вас є таких випадків купа, коли вони кажуть, господи, у нас дитина розквітла тут. Да. Чому розквітла? Їй все дали, тому що філософія освіти інша. Да, от те, що ви кажете, безпека, соціалізація. Не да? От. Вони всі хороші, вони всі розумні. А ви знаєте, приклади є різні, насправді, просто негативні до вас не доходять. Але це не добре, не погано, світ він неодномірний. Ну, звичайно. Тому що водночас так само є, де все добре, але діти все одно сумують за Україною, і це прекрасно. Ні, це само собою, це індивідуальна Але історія. Є ще один момент. Ви зрозумієте, вони, ці країни, які ви називаєте, вони готові приймати іммігрантів.
У них є напрацьована системна державна програма. До тебе приїхав іммігрант, немає значення. Він з афганського села, де він букви не вчив, чи він з Київської престижної гімназії, він знає математику краще, ніж учні цього віку. Їм все одно. У них є задача, що до кінця року він має знати 1000 слів, чи за семестр він має вивчити 1000 слів, і вивчити правила, за якими він діє в школі. І от, власне, на це налаштована програма, і тому це відбувається простіше. Тут, насправді, цей досвід, він взаємний, тому що він показав, наприклад, що та академічна вимогливість, яка у нас є, вона корисна в старшій і в середній школі, і вона допомагає там дітям. Старшій, середній. Але, так. А в молодшій? А в молодшій є прекрасні інші приклади. Ага. Коли навіть ми не треба говорити за кордон, коли діти молодших класів вимушено переїхали на Західну Україну, пішли в звичайну школу, яка там була біля дому, десь в райцентрі. І батьки сказали: «Боже, ми зрозуміли, що таке нова українська школа. Ми нарешті зрозуміли, що таке інтеграція предметів. Я така мама, і я досліджую світ області». І що виявляється, дитина розквітла, тому що немає оцієї гонитви невідомо за чим, є спокійне засвоєння матеріалу, повторення, закріплення. Виявляється, всі розумні, чемні і дисципліновані. І дитина хоче йти оцю. Філософія інша працює, так? Да? Звичайно, звичайно, тому що у нас виходить така історія, що це от, типу, потім буде легше, це дуже погано для початкової школи. Дитина повинна полюбити навчання і отримати мотивацію вчитися. А ще, знаєте, а потім в старшій школі вже можна навантажувати на всю суму. На що звернула увагу, перебуваючи на Львівщині, на те, що ті підручники, за якими займалися діти, займаються в сільській школі, ми просто коли приїхали, я одразу у бібліотекаря попросила на другий клас книжки. Вони набагато легші, на жаль, чомусь, ну, тобто інші автори, ніж ті, які в нас в київській школі. Мене це настільки здивувало, бо мої діти самостійно, підключаючись на Zoom і самостійно, пройшли за 2 місяці математику, українську мову, просто самостійно сидячи на кухні. І мене це настільки здивувало. Тут якось стало. Ну, ще, мабуть, треба відкинути питання онлайн чи офлайн у сільських школах, які знаходяться далеко від різних небезпечних залізниць, військових частин і так далі. Там, мабуть, все-таки це має приймати на себе і там сільська чи міська рада, і самі батьки, що це однозначно навчання офлайн, для того, щоб діти ходили в школу, мали ті підручники, які вчилися, бачили один одного, пізнавалися. І комунікували. Я тільки одне скажу речення про підручники. Вчителі самі обирають підручники. Це вчителі тої львівської школи самі обрали кращі підручники. Вони були так само доступні для вчителів. Іван, на сам кінець, якщо можна, хвилинка залишається. Ми фактично всі вже кілька років, та я не знаю, можна не кілька років, живемо в дистанційній освіті. Ковід, потім війна. Потім третій рік пішов вже. І знов ковід наступає. І знову ковід, кажуть, другий, а потім третій. Що з освітою загалом, що з поколінням буде? От ви про це от так от думали? От яких ми отримаємо лікарів, до яких ми підемо і скажемо: робіть щось, лікуйте. А вони такі: просто, ой, я саме це проходив онлайн. Випадають ланки цілі. Умовно кажучи, люди там поступають в вузи інколи, а вони навіть не бачили вузів. Ну, у нас своїх. Фактично початкова школа, бо третій клас і третій рік виходить онлайн в більшості. А це ж база. Це величезна проблема, і мені здається, що найправильніший шлях, який власне розвинені країни після ковід використовували, це діагностування і подолання прогалин. Тобто чесні дослідження, не умовні онлайн-опитування того, хто прийшов і так і бить відповів, а реальні зрізи знань дітей для того, щоб з'ясувати, які є прогалини, і потім, по суті, репетиторство чи заняття в малих групах для того, щоб ці прогалини підтягнути. Моя донька, наприклад, молодша, вона була за кордоном, вчилася там в німецькій школі, але водночас вона ходила на такий курс, онлайн-курс однієї з громадських організацій, яка зробила його в малих групах. Для української мови там була історія і математика. Ну, математика їй не була потрібна. Української мови? Так, це була українська організація, і вона зробила це онлайн. Була група на 6-8 дітей, де вчитель на першому занятті діагностував рівень дітей, і потім проходив з ним ті теми, де у них були прогалини. Круто. Проходив за місяць. Філігранна робота. І це, ну, і це було прекрасно. І виводив потім на дітей це на один рівень. Моя дитина зі своєї німецької гімназії відпрошувалася раніше, приїжджала на трамваї додому. Клас. І сама слідкувала за своїм графіком, тому що щоб не цікаво пропустити ці заняття. Але, Івана, діти хочуть тримати готують контакт. Вчителі готують на це, правильно я розумію? Це ж не кожен вчитель. Ви розумієте, я назву цю організацію, це організація «Навчай для України». Вони роблять
роблять що? Вони, їхня програма полягає в тому, що вони беруть вчителів, які не фахівці, не профільні фахівці, і ті погоджуються поїхати в сільські школи, працювати на певний період там вчителем. Але, тобто, таке, це реальні... напівволонтерство. Так і є. Да? Це пішло з американської програми Teach for Ukraine, це такий світовий рух, він досить поширений. І насправді це люди мотивовані. Я не знаю, хто були ці вчителі, але оскільки я була в вайбер-групі батьків, вона величезна, тобто у них багато вчителів, і там були захоплені відгуки і вдячність і від батьків, і від дітей, тому що насправді у нас є вчителі. Тільки візьміть цей досвід і поширюйте. Ваші вчителі у Львівській області, їхній досвід міг би бути вивчений і поширений на київські школи. Як краще мотивувати дітей вчитися? Тобто ці вчителі є, тільки треба брати цей досвід і вивчати, а не казати, ну ви там щось зробіть, українські школи, а ми потім прийдемо, перевіримо. Але самі ми нічого вам не допоможемо. Тема, на яку можна говорити дуже довго, безперервно, поки не почнеться взагалі перший навчальний рік і перший дзвоник. Іванна, зараз ви в студії не сумуєте за часом, коли ви як ведуча працювали на телебаченні? Не хочеться повернутися? Ну, як вам сказати, повернутися? Ні. Мені дуже подобається ходити по різним каналам, тільки на одному. Якщо жартувати на цю тему. Казала, не ходити, але все навпаки вийшло. Ні, ну, але я маю на увазі саме в одній і тій же ролі, а не в іншій. Я розумію, але насправді мені подобається те, чим я зараз займаюся. А, звісно, я з приємністю згадую ті роки, тому що журналістика, звісно, це найцікавіша, найвеселіша діяльність, особливо для молодих років. Слухайте, ну, а ми надзвичайно раді вас бачити, тому що ви нам завжди все чітко по поличках розкладаєте. Приходьте, будь ласка, до нас ще. Я думаю, я не маю волі. Чим ближче до навчального року, тим більше тем у нас буде підніматися далі. Івана Коберник, Сніданок триває. Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ. Доброго ранку всім вам кажемо, є про що поговорити. Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги. Ми ваша точка опори, ви наша точка опори. В ефірі телеканалу ТЕТ. Ви разом з нами творите ранок. Все цікаве попереду. Головне бути поруч. Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.